Глава друга понтій Пілат. У білому плащі так розпочинається друга глава роману. У білому плащі з кривавим підбоєм понтій Пілат, прокуратор іудеї, вранці вийшов у криту колонаду свого палацу, відчуваючи, що ненависну йому запах трояндової олії, який переслідував його ще на світанку, віщує поганий день. Прокуратор страждав від страшного головного болю, який ніщо не могло втамувати. Він сів у приготоване для нього крісло біля фонтану, і секретар подав йому шматок пергаменту. Намагаючись не ворушити головою, прокуратор прочитав його. Це була справа Ієшуаганоцер з Галілеї, якому сини Дріон виніс смертний вирок і направив прокуратору на затвердження. Перемагаючи біль, понтіпілат велів привести арештованого і відразу двоє легіонерів. Поставили перед його кріслом чоловіка років 27, одягненого у старенький розірваний блакитний хітон. Руки йому були зв'язані за спиною, але на прокуратора він дивився з тривогою і цікавістю. Прокуратор же сидів нерухомо, бо боявся похитнути головою, яку, наче спалював біль. Тільки в уста йому розтулялися трохи, коли він ставив запитання до арештанта, чи закликав той зруйнувати храм. У відповідь чоловік зі зв'язаними руками назвав прокуратора добрий чоловік, той, не поворухнувшись, покликав Кентуріона Крисобоя і попросив його вивести арештанта і пояснити, як треба звертатися до прокуратора, але не калічити. Величезний, страшний на обличчя Марк Крисобой лише легко вдарив батагом арештанта, але той впав. Однією лівицею Марк підняв його і сказав, що до прокуратора треба звертатися і гемон, інших слів не говорити. Через хвилину арештан стояв перед прокуратором. Він жваво відповідав на запитання і не забував називати Пілата і Гемон. З'ясувалося, що він родом з Гамали, що батьків своїх не пам'ятає. Постійного помешкання немає, а мандрує з міста до міста і в цілому світі він один. А руйнувати храми, як свідчать добрі люди, нікого не підбивав. Він просто не зрозуміли його. Він взагалі побоюється, що це непорозуміння триватиме ще довго. А все через те, що Левій Матвій, колишній збирач подати, який кинув гроші на дорогу і пішов мандрувати з Єшуа, неправильно за ним записує. Пілат найбільше хотів у той час. Щоб все скоріше скінчилось, аби піти в колонади у темпу і прохолодну кімнату, впасти на ложе, покликати собаку банга і поскаржитися їй на головний біль. Йому навіть захотілося прийняти отруту. Але він продовжував допит. Єшуа говорив людям, щоб було ясніше, що незабаром впаде храм старої віри. І виникне храм нової істиної. Голос Єшуа мучив прокуратора. Йому навіть здалося, що розум відмовляється служити йому, коли він, сам це знаючи, чому, запитав у Єшуа. А що ж таке істина? І почув його слова, що істина в тому, що у прокуратора так болить голова. Що він навіть подумав про смерть, що він не може зараз слухати нікого, а мріє лише, щоб прийшов собака, єдина істота, до якої почуває прихильність прокуратор. Але муки його зараз скінчаться, голова пройде. Його слова справдилися біль відпустив прокуратора. Єшуа порадив йому прогулятися, а він би з радістю. Взявся супроводжувати прокуратора на цій прогулянці, тим більше, що той здається йому розумною людиною. І Єшуа поділився б з ним думками, які прийшли до нього в голову. Секретар давно вже перестав записувати і не міг повірити, що чув такі розмови з прокуратором. Він чекав, що той страшенно розлютиться. Але понтій Пілат наказав. Розв'язати Єшуа руки і запитав, напевно, той лікар. Єшуа просив Пілата повірити, що він не лікар, і не підбивав нікого руйнувати храми. Прокуратор зажадав, щоб Єшуа присягнувся у цьому своїм життям, бо висить воно на волосинці, але Єшуа відповів, що не прокуратор підвісив це життя, тому не йому перерізати цю волосинку. Прокуратор посміхнувся і запитав, чому Ієшуа називає всіх добрими людьми. Той відповів, що злих людей немає, а є тільки нещасні. Якби він Ієшуа, мав змогу поговорити, наприклад, з Марком Крисобоєм, той теж змінився би. Прокуратор сказав, що, на щастя, цього не станеться, і він перший подбає про це. Несподівано колонаду залетіла ластівка. І поки вона літала, прокуратор, здавалося, вирішив справу Ганоцрі. Цей мандрівний філософ не має ніяких злочинних намірів, як не має ніякого зв'язку між ним і заколотами в Єршалаїмі. Він просто божевільний, тому прокуратор не затвердить йому смертний вирок. Але, маючи на увазі, що його утопічні промови можуть спричинити безладдя в місті, прокуратор висилає його, з їм у свою резиденцію на Середземному морі. Залишалось лише продиктувати це секретарю. Ластівка вилетіла на волю, а Пілат звернувся до секретаря із запитанням, чи це всі злочини, в яких звинувачується Ієшуа. На жаль, це виявилось не так. Прокуратор прочитав пергамент, який йому подали, і настрій його змінився. На мить йому примарилось, що перед ним стоїть цеґаноцрі. А хтось із лисою головою в золотому вінку, на чолі його виразка, рот без зубів, нижня губа вередливо опущена. Почулося, наче труби грізно заграли, і голос. Погордливий протягнув слова закону, про зневагу величності. І пронеслися в голові думки, дивні і короткі, загинув, потім загинули, та ще й про безсмертя, яке чомусь викликало нестерпну тугу. Прокуратор запитав: говорив Іошуа щось про владу Великого Кесаря, чи не говорив, це не він протягнув трохи довше, ніж можна було на суді, але Іошуа розповів, як зустрівся він з Іудою з Кіріафа, якому було дуже важливо почути думку Ганоцрі про державну владу? У голосі Пілата відчувалася безнадія, коли він запитав, що ж Ієшуа відповів: той, охоче, виклав свою думку. Кожна влада є насильством над людьми, прийде час, коли не буде. Ні влади кесарів, ні будь-якої іншої влади, бо людина прийде у царство істини і справедливості, а потім сказав Йошуа, вбігли люди, зв'язали його і повели до в'язниці. Прокуратор із ненавистю глянув на секретаря і конвой, і голос його міцнів, коли він вигукнув, що немає і не буде у світі кращої і величнішої влади для людей, ніж влада імператора Тиверія. Потім наказав залишити його наодинці зі злочинцем, бо тут державна справа. Їх залишили, але прокуратор мовчав. Першим порушив мовчанку арештант. Він сказав, що, напевне, трапилась якась біда через те, що він говорив з цим юнаком із Кіріафа, що у нього навіть є передчуття, з тим трапиться нещастя. Дивно посміхнувшись, прокуратор відповів, що на світі є дехто, кого треба було б пожаліти більше, ніж Іуду і Сіріафа, і знову запитав, що насправді Єшуа вірить, що всі люди добрі, що настане царство істини, і Єшуа був твердий у своєму переконанні. Прокуратор закричав таким страшним голосом, як колись на полі бою, коли схопили Марко Крисобоя, голосом від якого Ієшуа відхитнувся що царство істини не настане ніколи, а потім підвішив свій голос ще так, щоб чули у саду, і закричав злочинець. Арештант несподівано попросив, щоб прокуратор його відпустив. Він бачить, що його хочуть вбити. Обличчя прокуратора взялося судорогою. Він подивився на арештанта, налитими кров'ю очима, і сказав, що він не хоче помінятися з Єшуа місцями, що він. Не поділяє його думок. Прокуратор гукнув конвой і оголосив, що затверджує смертний вирок. Потім наказав відділити Єшуа від інших в'язнів і слідкувати, що париштант ні до кого не говорив, і ніхто не відповідав на його запитання. Конвой вивів Єшуа з балкона, а прокуратор дав наказ командуючим легіонам легато забезпечити конвой злочинцям, візкам з приладдям. Для страти, катам, коли настане час відправлятися на Лису гору до місця страти. Частину легіону наказав відправити на Лису гору вже зараз, щоб поставити заслін юрбі, що захоче подивитися на страту. Потім прокуратор попросив секретаря запросити у палац президента, сина Дріона, двох його членів і начальника храмової варти, але зробити так. Щоб до паради з усіма цими людьми він міг поговорити наодинці з президентом Сина Дріона. Накази прокуратора виконали швидко і точно. Сонце, що ярко палало, над Єршалаїмом у ці дні, не встигло піднятися до найвищої точки, коли зустрілися на верхній терасі у саду прокуратор і виконуючи обов'язки президента Синадріону, первосвященник і Каїфа. В саду було тихо, але внизу за стіною, що огороджувала палац, прокуратор почув невиразний шум натовпу. Він зрозумів, що на площі зібралися мешканці міста, які очікують оголошення вироку злочинцям. Прокуратор запросив первосвященника на балкон, щоб сховатися від сонця, але той відмовився. Пілат сказав, що розібрав справу і Єшуа і затвердив смертний вирок. Таким чином до страти призначені три розбійника Дісмас, Гестас, Вараван, а також цей Ієшуа Ганоцрі. Перші двоє підбивали народ проти влади Кесаря і затримання римською владою, тому про них розмова не йтиме. Варавана і ґаносрі затримала місцева влада, тому згідно зі звичаєм, одного з цих злочинців треба відпустити заради великого свята Пасхи, який розпочинається цього дня. Прокуратор хотів би знати, кого зі злочинців має намір звільнити сина Пілат добре знав, що йому відповість первосвященик, але майстерно виказав здивування, коли той сказав, що варавана. Прокуратор м'яко, але наполегливо спробував довести, що Синедріоном припущена помилка, у виправленні якої прокуратор. А у його особі римська влада зацікавлені, вараван більш небезпечний злочинець, ніж ганотцей. Каїфа подивився Пілату в очі і тихим, але твердим голосом сказав, що Синедріон уважно розглянув ці справи і вирішив звільнити варавана. Прокуратор наче не повірив, що навіть після його пояснень рішення залишається незмінним, і попросив превосвящен повторити втретє. Той повторив прокуратор зрозумів, що Ганоср йде від нього назавжди, і страшний біль прокуратора ніхто, крім смерті, не зможе стілити. Його охопила незрозуміла туга. Здалося, що він чогось не договорив із засудженим або чогось не дослухав. Майнула думка, що прийшло безсмертя, але він так і не зрозумів, чи є то безсмертя, та від цієї думки стало холодію під палким сонцем. Страшний гнів, безсилля охопив прокуратора. Посміхаючись, але хижо прижмуривши очі, він сказав первосвященнику, щоб той берігся його. Тепер здивувався Каїфа, спокійно і погордливо він відповів, що звик слухати помірковані і зважені слова прокуратора, і чи не боїться тот, той, що їхню розмову хтось почує. Пілат мертвими очима подивився на первосвященика і, вдаючи посмішку, сказав, що добре знає, де говорити і кому, адже він не схожий на нещасного філософа з його мирною проповіддю. Прокуратор вказав на храм Ершалаїмський і сказав, що віднині ні первосвященник, ні народ його не матимуть спокою. Це обіцяє він, Пілат Понтійський, вершник Золотий Спис. Безстрашно і гнівно первосвященник відповів, що народ іудейський знає, як прокуратор ненавидить його що хотів Пілат випустити Єшуа, щоб той сіяв смуту, над вірою іудейською глумився, під римські мечі народ підвів. Але не буде цього. Каїфа грісно підняв руку, і наче велів прокуратору прислухатися до шуму натовпу, що вже виразніше чувся за стінами палацу. Невже прокуратор вважає, що жалюгідний розбійник Вараван міг викликати все це? запитав первосвященик. Прокуратор витер холодного, спітнілого лоба рукою і подивився на небо. Сонце стояло над головою первосвященника, і тінь його скрючилася. Прокуратор сказав тихо і байдуже, що бесіда їх дуже захопила і вже час займатися справами. Він люб'язно попросив первосвященника зачекати, доки викличе всіх для короткої наради, і віддасть ще один наказ, пов'язаний зі стратою. Пілат повернувся на балкон і велів секретарю зібрати всіх для наради. Сам же прокуратор пішов у палац, де на нього чекав якийсь чоловік, що навіть у затінку не скидав з голови капюшона. Пілат сказав йому кілька слів, і той пішов, а прокуратор вийшов у сад. Там він підтвердив смертний вирок Ієшуа і офіційно вислухав, кому зі злочинців дарують життя. Потім всі пішли на майдан оголосити вирок. Ревом зустрів натовп прокуратора, ревом зустрів натов і злочинців. Коли Рев ущухнув, прокуратор іменем Кесаря оголосив вирок. Він говорив, але чув, як зробилося тихо навкруги, наче все щезло. Перед тим як назвати ім'я помилованого, він помовчав, але вимовив вараван. Усю ж мить йому здалося що сонце лопнуло над ним і залило йому вуха. У цьому полум'ї вирували стогін, свист, гогіт. Пілат повернувся і, не дивлячись у той бік, де були засуджені, пішов до воріт палацового саду. Було близько десятої ранку.